команда, яку я хочу. Оце команда, яка має в неї яйця така. Бухтами! А тепер Шахтар. Як кричати? Хто ми? Кроти? Можете вигадати нове гасло в коментарях і взагалі пишіть свою думку стосовно цього переходу. Скандальний. Нормальний. Це ж УПЛ. Тут все ок. Ваш варіант. А поки ви готуєтесь написати вогняний комент, я пропоную вам ставити лайки під цим відео для нас, для компанії 1+1 Media і для наших друзів Парімач, які вже переказали нашій армії 180 мільйонів гривень. Ми теж допомагаємо, чим можемо, і зараз збираємо на тепловізори. Тому автору найбільшого донату, фантастичний подарунок з матчу Шотландія-Україна, футболка Тараса Степаненка, підписана збірниками. Якщо вимкнути емоційну складову, цей тренерський перехід не є чимось сенсаційним чи нелогічним. Даріо Серна регулярно контактує зі співвітчизником. Де Дзербі йде. Шахтар шукає достойного коуча в умовах, коли з-за кордону сильно когось і не вичепиш. Боюся втратити те, що маю. Ту атмосферу, той хороший поступ, ту тактичну грамотність, ту структуру. Особисто думку, що вони розвинули самі свої прогрес відносно де ми були. Так що я би зациклився більше на нинішність, ніж на майбутнє. Але те, що малюємо сьогодні, це є підлога і фундамент майбутнього. Дамі! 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 Проблема в тому, що Явічевич здавався дуже переконливим у своєму дніпровському патріотизмі. З іншого боку, Ліга чемпіонів, про яку Йовічевич схоже мріяв. Уже зараз за 2 місяці. Не треба дертися через надокучливі кваліфікації. Надто в нинішньому стані, де шанси далеко не всі. Про вихід Шахтаря на новий рівень говорити не доводиться. Йовічевич буде зберігати те, що є. Ліпити з українців і тих, хто не роз'їхався. Хочу бути краще, ніж вчора. І це не демагогія, це стиль, спосіб життя. Шахтарю без легіонерів нічого ловити у груповому етапі Ліги чемпіонів. По суті, це вже нова команда. Ось потенційний склад Шахтаря на новий сезон. Уже не так і страшно для Ворскли, Олександрії чи Дніпра-1. Особливо для Дніпра-1. Я вже чекаю їхнього матчу проти Шахтаря. Дербі імені Йовічевича. Якщо можна так сказати. Будучи коучем дніпрян, хорват так і міг знайти правильну контратакувальну протидію Шахтарю і Динамо. 40 очок набрані за 12 турів до заморозки чемпіонату і третє місце – результат, на який у Дніпрі чекали. Місце нижче третього, враховуючи рівень інвестицій і вихованців, стало би провалом. На місце вище третього Дніпро-1 Йовічевича так і не зазіхнув. Що ж може дати Ігор новій донецькій команді? Де Дзербі прищепив своїм футболістам вміння контролювати м'яч в УПЛ та навіть ЛЧ. Але така тема не завжди працювала у важливих матчах, а часто перетворювалася в катання м'яча заради катання. Рівень тих, хто залишився, не завжди дозволятиме грати подібним чином. Тому, говорячи про Лігу чемпіонів, вочевидь, це будуть ставки на контратаки. Є відповідний досвід не лише Дніпра-1, а й Карпат. Дамі! Я не чую! Дамі є! Йовічевич вміє відкривати нові таланти. У Динамо Загреб, де він тренував перед Дніпром-1, виховав таких футболістів, як Йошко Гвардіол та Йосип Шутало. Довбик, Дубінчак, Піхальонок, Ігнатенко – таланти, яких футбол Йовічевича підняв на новий рівень. Повірив у Довбика, який перед тим довго мучився з травмою. Зробив з Дубінчака одного з найкращих флангових захисників ліги і того забрав додому Луческу. Піхальонок, який не був потрібен Шахтарю, виріс у плеймейкера Дніпра-1. Викликали у збірну і одразу дебютний м'яч у першому матчі. І тепер Йовічевич хоче повернути Олександра назад у рідний клуб. Кажуть, 4,5 мільйони євро і трансфер відбудеться.
Поки тренер опановує нову команду, ми чекаємо на звістки з Дніпра. Чому відпустили та чи не вважають там таке рішення зрадою? Є підозра, що скоро почуємо. І найголовніше, хочеться почути слово самого Йовічевича. Як він пояснить чутки, що будучи тренером Дніпра 1, розповідаючи захоплено про перспективи команди, вів перемовини з Шахтарем. Зустрічаючись із керівництвом команди щодо нового сезону, він контактував з Церною. Але поки без звинувачень і висновків, чекаємо першого інтерв'ю Йові. Побачимось! Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.